Близько 13 тисяч колишніх білоруських військових та працівників ОМОНу підписали згоду на участь у війні проти України. Про такі попередні дані заявив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов. За його словами, основним мотивом найманців є гроші, а не ідеологічні переконання. Крім того, росіяни запрошують на полігони у Білорусі іноземних представників. За словами Громова, у Генштабі підозрюють, що напередодні Дня Незалежності України Росія може влаштувати провокацію із загибеллю іноземців на білоруському полігоні. За попередніми даними, до 13 тисяч осіб з числа діючих і колишніх військовослужбовців підрозділів білоруських сил спеціальних операцій, а також ОМОНа, підписали згоду на участь в війні проти України. 3 серпня на аеродром Мачулище, Мінська область, прибули перші іноземні команди від Російської Федерації, В'єтнаму, Узбекистану, Камеруну, Лаоса, Таджикистану, Киргизстану, Сирії та Малі. За оцінками фахівців, не виключено проведення в цей час диверсій з навмисними жертвами серед іноземців, з подальшою демонізацією України, звинувачення у всіх можливих і неможливих гріхах, створення чергового підґрунтя для відкритого втягування білоруського народу в криваві плани Путіна.